Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги, по-перше, наша команда на чолі з Олегом Ляшком наполягає на підвищенні мінімальної заробітної платні в Україні до 5000 гривень. Для цього сьогодні є необхідність, для цього є ресурси і є всі необхідні підстави. Перевиконання бюджету у травні сягнуло 3 мільярдів гривень. Таким чином, гроші є і потрібно приймати державницькі рішення. Підняття соціальних стандартів і доходів громадян дасть потужний поштовх, імпульс розвитку національної економіки. Адже економіка на 70% формується за рахунок доходів домогосподарств, тобто заробітних плат і пенсій. Тому сьогодні питання підвищення соціальних стандартів – це не лише питання справедливості, це питання розвитку національної промисловості і економіки. В Польщі прийнято рішення про підвищення мінімальної заробітної платні до 2220 злотих. Це еквівалент 16 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, якщо не піднімати мінімальну заробітну платню, не розвивати власну промисловість і економіку, як вигравати конкуренцію за таланти і за робочі руки? Чи ми далі будемо дивитися, як мільйони наших співгромадян їдуть в Польщу для того, щоб там заробити собі на життя? Це неправильна політика, і наша команда наполягає на її зміні. Більш того, вищі зарплати – це значить вищі пенсії. Ви подивіться, скільки було критики, коли ми з Олегом Ляшком півтора роки виборювали підняття мінімалки вдвічі. Як тільки нас не називали. А коли цей закон сьогодні працює, то додаткові надходження до пенсійного фонду – 20 мільярдів гривень. Це значить збільшення пенсії для українців. Тому тут немає альтернативи. По-друге, я хочу щиро привітати всіх медичних працівників України з професійним святом. Шана і повага вам, шановні українські працівники медичної сфери. Доступна і якісна медицина в Україні має стати головним пріоритетом не на словах, а на справах. Тому для цього команда Радикальної партії пропонує низку ініціатив щодо здешевлення ліків в Україні. Перше – це відміна податку на додану вартість на ліки – 0% замість 7%. Друге – розширення списку безоплатних ліків, вартість яких частково компенсується державою за програмою «Доступні ліки». І збільшення видатків на фінансування програми принаймні вдвічі. Сьогодні це 1 мільярд, є можливість і необхідність, щоб це було принаймні 2 мільярди гривень. Третє – встановлення граничних цін на ліки від імпортера, виробника до аптеки. Бо сьогодні не поодинокі ситуації, коли за кордоном ліки коштують вдвічі дешевше, ніж в Україні. Що це таке? Це грабіж. Це абсолютно неприпустимо. Тут потрібна не дерегуляція, а навпаки, залізна рука держави для наведення порядку. Тому ми наполягаємо на тому, щоб була обмежена законодавча рентабельність, в тому числі при імпорті ліків з-за кордону. Перегляд патентного захисту ліків, що дозволить національним виробникам випускати нові види ліків, які будуть до 40% дешевше за іноземні аналоги. Тому я звертаюсь принагідно до першого віце-прем'єра Степана Івановича Кубіва, до уряду. Підтримайте, будь ласка, ці ініціативи Радикальної партії. Це дуже болюче питання. Наступне. Сьогодні одне з найболючіших питань для людей – це ціна на газ і комуналка. Міжнародний валютний фонд вимагає штучної прив'язки ціни на газ в Україні до так званого імпортного паритету, до німецького хабу. Але в мене питання, якщо ціна на газ має бути Дюссельдорф плюс, то чому тоді уряд не встановлює формулу на зарплати в Україні – Мюнхен плюс чи Франкфурт плюс? Це абсолютно нелогічно прив'язувати ціну до іноземної ціни газу, тому що в Україні собівартість значно нижча. В Сполучених Штатах Америки газ коштує 103 долари за куб. В Україні вже понад 400 доларів, і хочуть це зробити не тільки для промисловості, а й для населення. Не мені вам казати, що це вбиває українську промисловість, це вбиває купівельну спроможність українців, це робить нас заручниками чужої абсолютно деструктивної політики. Тому розвиток власного газовидобутку, і, до речі, якраз нашою з Олегом Ляшком поправкою ми внесли зміни до законодавства про зниження оподаткування українського газовидобутку, якщо це йде з нових свердловин. Через 2 роки ми маємо взагалі припинити імпорт газу з-за кордону і перейти в режим експорту. Це нормальна державницька політика. Тому жодного підвищення комунальних тарифів для цього немає, жодних об'єктивних підстав. Це абсолютно не український сценарій, який нав'язується. Наступна проблема, яка неочікувана і загрозлива для здоров'я і навіть життя українців. В Україні почався масовий мор бджіл через застосування агрохімікатів незрозумілого походження і якості.
30 секунд. Вимагаємо від уряду відновити жорсткий контроль в цій сфері. Більш того, вважаємо абсолютно неприпустимим прийняття законодавства, яке дозволяє імпорт несертифікованих агрохімікатів за кордону. І нарешті останні, але не останні за пріоритетом, розвиток української промисловості. Щойно повернувся з львівського електрону, який може випускати електробуси, автобуси, трамваї по 100 одиниць на рік, а продає по 10, тому що українська держава купує закордонні, так само, як купує закордонні. Дякую.